Пізніше він зайде, а потім вже, коли б не виходите. Все, далі не йдемо. У тебе є вибір. Вибираєш листочок. Перша буква називаєш кохану свою ніжним словом. А корова є на дорожці? Хай корова є. Давай, приступай. Давай. Час. Бо в нас же лімітірований. Може ще один наречений прийде. Ні, ці листочки забирай. Давай. Буква яка? Ю. Називай. Солодке слово для своєї нареченої на букву «Ї». Не підказуємо, не підказуємо, наречений думаємо. Йогуртна. Йогуртна? Ну добре, приймається. Давай, давай далі. Давай. Довше чухатися. Красиве. Добре, приймається. Давай далі. Не підказуйте, хай наречений сам думає. Хіба немає лагідних слів на, це, на цю літеру? А ну давай, давай. Ярка. Ярка? Хорошо, приймається, давай далі. Як називаєш свою кохану? Зайка. Приймається, далі. Сонечко. Сонечко, добре, далі. Ну як він прийде? Хай тобі. Не підказуй, не підказуй. Чи я моя заберу? Добре, давай. Йогуртова, радісна в нас наречена. Що? Три. Талантливо. Добре, давай, приймається. Не підказуйте. Найкраще. Добре. Та ти посміхайся хоч, наречений. Давай, давай, ще серйозно. То ти такий серйозний, ми іншого зараз покличемо. Божественно. А, добре. А тепер останню літеру сам, будь ласка, наречений. Это легко. Какая? Любимая. А тепер нам всім і мені в тому числі дуже цікаво, з якої причини ти вирішив одружитись на нашій чарівній нареченій. Перед тобою є сердечко, вибирай. Якщо це так, проходиш далі. Якщо ця причина не є правдивою, платиш нам гроші. Гроші? Проходь. Давай. Ну що не дають, ці розумні дуже, чи наречений такий серйозний в нас. Нема нічого, то є їх три тут, вибирай. Яка причина? Ну, неправда. Ну яка, то читай. По розрахунку. По розрахунку, плати нам гроші, якщо не правда. Не по розрахунку? А грошей нема, то нам такі наречені не потрібен. Можна пісні? Ні, пісні в нас будуть далі, не переживайте. О! Дай їй 5 рублів. Ні-ні-ні, 5 рублів не приймається. О, мені подобається ця сума, поїхали далі. Ми на ній закінчили. Ні-ні-ні. Авансом за всі. Давай, наступна причина. І в голос читаєш яка? По зальот. Ну, давай. Это надо будет проверить. Все перевірено. Давай наступно. А зайти на подвір'я. Чого ви боїтеся зайти на... Конечно зайти, а чого ж не зайти? Голос читай, що всі чули. Від нудьги. Заходь. Тут нудно стало, вирішив одружитись, скажи чесно. Мовчки! У
Перший. Давай наступний. Без точки там. Левий. Все в нас правильно. Великий, він же сам вибирає, які листочки. Мама змусила. Що, мама змусила задружити? Це теж. Пошли далі. Проходь далі.